поділитися цими квітами співачкою, яку я дуже люблю. Ви зрозуміли, що в цьому концерті приймають участь українці, росіяни, євреї. Зараз на цю сцену вийде молдаванка, українська співачка. Це теж гордість України. Лілія Сандолесу, заслужена артистка України. Вона вам покаже пісню, яку ми написали колись з Володимиром Івасюком для Софії Ротару, коли вона поїхала в Сопот. Ця пісня називалася «У долі своя весна». Я хочу, щоб ви згадали цю пісню у виконанні Лілії Сандолесу. Своя весна, хай буде
Добре, дорогі друзі, я зараз хочу заспівати ще одну пісню на слова прекрасного поета Юрія Рибчинського. А називається ця пісня «Золоте весілля». Прошу композитора Геннадія Татарченка. Будь. Як упали з неба золоті колося, золоті колося, перших блискавиць випускала осінь, випускала осінь. Сім дощів веселих і семи криниць. Дощі грали, грали, били у цимбали, і вінок сплітали. Осені сонця, золоте весілля, спокон вічне свято, неба і землі. І співає рано, рано, композитор Геннадій Татарченко. На яку чекають, я певна, всі.
Як упали з неба.